Американський зонд «Паркер» доторкнувся до Сонця та передав дані. Американський космічний зонд «Паркер Solar Probe» став першим, який побував у сонячній короні. Апарат провів поруч із Сонцем близько 5 годин і передав дані про його атмосферу. Зонд пройшов через найвищий і найгарячіший шар світла. Він провів виміри магнітних полів та зразків частинок у сонячній короні, де температура може досягати 500 тисяч градусів Цельсія. Як зазначають у НАСА, дана місія дозволить зробити фундаментальний внесок у розуміння причин нагрівання сонячної корони та виникнення сонячного вітру, який у тому числі може спричиняти перешкоди при радіозв'язку на Землі. Toyota вкладе у створення електромобілів 35 мільярдів доларів до 2030 року. Генеральний директор концерну Toyota Акіо Тойода заявив про намір збільшити продаж електромобілів до 3,5 мільйонів одиниць щорічно до 2030 року. Компанія інвестує 35 мільярдів у створення лінійки із 30 моделей електрокарів. В даний час більша частина вироблених Toyota автомобілів є гібридними, які використовують комбінацію двигунів внутрішнього згоряння та батарей. Частка вироблених електромобілів концерном залишається незначною. Нагадаємо, нещодавно інша японська компанія Nissan заявила про те, що вкладе 17 мільярдів в електрифікацію своєї лінійки автомобілів. Dell представила концепцію ремонтопридатного та екологічного ноутбука. Dell анонсувала нову концепцію дизайну ноутбука, який довговічний, легко розбирається, ремонтується та більш екологічний. Ноутбук Luna має ряд незвичайних функцій. Для його розбору не потрібні викрутки або розчинники для клею, щоб замінити зламану клавіатуру або екран, що тріснув. Обидва компоненти просто знімаються після відкриття пари замків. Вся система містить набагато менше гвинтів. Про заміну зламаного вентилятора турбуватися не потрібно, тому що його немає. Компактна материнська плата поміщена у верхню кришку, що дозволяє ноутбуку пасивно охолоджуватися. Користувачі оцінили зусилля Dell, але відзначили, що для покупців було б краще, якби всі компанії-виробники узгодили єдині стандарти комплектуючих для їхньої безпроблемної заміни та сумісності. Ролики про Майнкрафт на YouTube набрали більше трильйона переглядів. 15 грудня 2021 року відеохостинг YouTube нарахував, що відеоролики про гру Майнкрафт, випущені користувачами на платформі з 2010 року, набрали загалом більше трильйона переглядів. Майнкрафт стала першою грою, яка досягла такого результату через популярність, простоту, вигадку та інтерес гравців і користувачів YouTube. Відеосервіс створив з цього приводу окрему сторінку зі статистикою переглядів відеороликів Майнкрафт з 2010 року, як глобально, так і по різних країнах.